Вітаємо вас на Дні відкритих дверей факультету транспортних технологій Державного вищого навчального закладу Приазовський державний технічний університет. Приазовський державний технічний університет – єдиний технічний виш Маріуполя. Цього року наш університет святкує ювілей 90-річчя з року заснування. Факультет транспортних технологій відзначає теж ювілейну дату – 20 років. Бути студентом факультету транспортних технологій – це набагато більше, ніж просто здобувати освіту. Навчання тут дає вам можливість реалізувати свій потенціал як особистості, а також здобути навички та оволодіти інструментарієм, щоб досягти успіху у всьому. На факультеті транспортних технологій ведеться підготовка здобувачів вищої освіти за бакалаврським рівнем за спеціальністю 275 транспортні технології, що включає дві освітні програми – транспортні технології на залізничному транспорті та транспортні технології на автомобільному транспорті. Здійснюється підготовка магістрів за п'ятьма освітніми програмами. Організація перевезень і управління на промисловому транспорті, транспортні системи, організація міжнародних перевезень, організація перевезень і управління на автомобільному транспорті, інженіринг, криз та ризиків у сфері транспортних послуг. На всі освітні програми на факультеті щороку виділяються бюджетні місця. Для абітурієнтів, котрі проживають у населених пунктах, що знаходяться на території проведення АТО, діє освітній центр «Донбас Україна» ДВНЗ ПДТУ. У ДВНЗ ПДТУ діє кафедра військової підготовки. Що є в нас, чого немає в інших? Дивіться, ділимось! Протягом останніх років наші здобувачі вищої освіти приймають участь та щороку перемагають у конкурсах освітніх проєктів фонду Бориса Колеснікова та відвідують міжнародні транспортні виставки у провідних європейських країнах. Наші переможці у Берліні та у Франції. Починаючи з 2020 року, наші студенти беруть активну участь у M Students Champ, а деякі розумники виборюють призові місця із значним призовим фондом, тобто вчаться заробляти власними знаннями. І в них це добре виходить. Скажеш, вишів багато? Так. І ми відповімо – ПДТУ-1. Він єдиний технічний університет у Маріуполі. Місті, яке сьогодні росте, будується і розвивається для молоді. Місті, де друзі і рідні поряд. Місті, де безліч можливостей. Місті, де є море. А якщо серйозно, безліч переваг для навчання саме в Приазовському державному технічному університеті. Знайомся, запитуй, цікався. Ми розповімо, зустрінемо, навчимо. Транспортні технології на залізничному транспорті – освітня програма для бакалаврів. Термін навчання – 3 роки, 10 місяців або 2 роки, 10 місяців за прискореною формою. Для магістрів пропонується освітня програма «Організація перевезень і управління на промисловому транспорті». Термін навчання – 1 рік, 4 місяці. Практичні та лабораторні заняття проводяться в лабораторіях рухомого складу, інформаційному центрі управління залізничними перевезеннями на залізничному полігоні. Згідно отриманих навичок, можна займати посади провідних спеціалістів. Наші випускники талановито та кваліфіковано проявляють себе у багатьох напрямках – топ-менеджери, управлінці, керівники, підприємці. Транспортні технології на автомобільному транспорті – це освітня програма для бакалаврів. Термін навчання – 3 роки 10 місяців або 2 роки 10 місяців за прискореною формою.
Отримавши диплом бакалавра, наші випускники можуть працювати за спеціальностями у транспортних або на промислових підприємствах, центрах, службах, сервісах. Для магістрів пропонується освітня програма «Транспортні системи», та організація міжнародних перевезень. Термін навчання – 1 рік 4 місяці. Нова освітня програма за міжнародним проєктом «КРЕНГ» для магістрів – інженіринг криз та ризиків у сфері транспортних послуг. Термін навчання – 1 рік 4 місяці. Нова лабораторна база із сучасним обладнанням та європейськими програмами забезпечення з можливістю віртуального моделювання транспортних потоків в умовах ризиків та криз. Наші випускники – професійні управлінці, керівники, підприємці. Освітня програма для магістрів – організація перевезень і управління на автомобільному транспорті. Термін навчання – 1 рік 4 місяці. Практичні та лабораторні заняття проводяться в лабораторіях автомобільних двигунів та дорожнього руху. Згідно отриманих навичок, можливо займати посади провідних спеціалістів. Наші випускники. Наші студенти разом з патрульною поліцією організують, проводять та приймають участь у міських змаганнях загонів юних інспекторів руху шкіл міста Маріуполя. Якщо тобі цікаво та є бажання все це побачити самому, приходьте, ми вас зустрінемо та все покажемо і розкажемо. Залишилися питання? Телефонуй чи приєднуйся до нас у соціальних мережах. Це лише маленька частина того всього цікавого, що тебе очікує протягом студентського життя. Чекаємо саме на вас!